пожовклі крона, трухлява кора. Всьому виною верхівковий короїд. Шкідник оселяється у верхній частині дерева, під корою, де живе, розмножується та може долати до 3 кілометрів. При цьому знищуючи здорові насадження. За підрахунками науковців, лише на території Житомирської області всохлих соснових насаджень більш як 40 тисяч гектарів. Працівники лісової галузі зізнаються, боротися із комахою можна лише шляхом санітарних рубок. Однак і тут руки лісівників зв'язані новими санітарними правилами. Лісники стверджують, що короїд розмножується ще і із-за того, масове явище набуло, що ми не здійснюємо рубки лісники санітарних заходів в період тиші. Це перші 2 місяці літа. Якраз те, коли екологи настоюють, що ми не маємо права рубати, а короїд якраз він і здійснює свою біологічну активність. Ми сьогодні будемо на комісії пропонувати і дуже просити, щоб прийняли рішення про тимчасове призупинення дії деяких нормативно-правових актів. Санітарні правила ми просимо, щоб тимчасово вони не працювали, не розповсюджувались на цю безпосередньо на цю ситуацію. Той самий сезон тиші, щоб відмінили. Разом із тим лісівники б'ють на сполох та наполягають на введенні надзвичайного стану в лісовій галузі. Ініціюють звернення до центральної влади, щоб проблемою всихання лісів зайнялися на загальнодержавному рівні. Адже інтенсивність зараження соснових насаджень короїдом вражає, кажуть експерти. А директор Поліського філіалу Держагентства лісових ресурсів України Віктор Шевчук взагалі порівнює мікозні захворювання та розмноження шкідників із раковою пухлиною, яка пускає метастази по всьому організму. Адже якщо заглянути під кору або ж розпилити стовбур зараженого дерева, неозброєним оком видно почорнілі ділянки. На одному дереві може бути до 25 тисяч комах, а на одному гектарі лісу в середньому більше 5 мільйонів. Перезаселення дерева переносить спори грибів, які є збудниками синяви деревини. В результаті розростання цих грибів деревина набуває синього, сірого або навіть чорного забарвлення. Зрозуміло, що така деревина не має цінності і безумовно є і економічні втрати. Також науковець нарікає, ані хімічні, ані біологічні методи боротьби зі шкідником не діють. Методи боротьби пропонують різні хімічні, біологічні, але всі вони не ефективні. А досвід наших сусідів, поляків і білорусів, каже одне. Найрадикальнішим і найефективнішим засобом на сьогодні є вчасно, підкреслюю, вчасно здійснене санітарне рубання з вибивкою свіже заселених дерев. Пізнє проведення санітарних рубок не дає потрібного ефекту. Однак голова облдержадміністрації Ігор Гундич наполягає на протилежному. Сьогодні є багато шкідників, наприклад, якщо ми беремо любу культуру сьогодні, яку ми вирощуємо, будь то соняшник, чи кукуруза, чи пшениця, немає значення. Але є інсектициди, якими ти обробляєш 3 рази за сезон, правильно? І ті шкідниками справляються. Чому тут ми не можемо обробляти? Він під корою знаходиться. Під корою. Брати тупо все вирізати, ну треба ж придумати якийсь, напевно, захист від цього шкідника. Я не вірю, що цього не можна зробити. Хай ці розробки коштують там 10 мільйонів, 20 мільйонів, 30. Я думаю, це для такої галузі, як лісогосподарська галузь, взагалі нічого не варте. 10 мільйонів гривень, розумієте? Врешті, після 1,5-годинних обговорень, комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій все ж підтримує рішення про вжиття невідкладних заходів щодо усунення загрози знищення лісових насаджень.